До неї увійшли 21 історія, увійшла 7 київських, 7 львівських і 7 історій з Івано-Франківська. Це все історії людей, які переїхали з Луганської, Донецької області, з Криму, в ці три міста. Ось тут є суто інтерв'ю, є суто монологи людей, не перервані ніяким втручанням журналіста. Є журналістські тексти, які мають просто цитати переселенців. Ось тут такий калейдоскоп історій, які, звісно, не вичерпують всі історії можливі. Я можу дати слово аудиторії, хтось мав питання. А все-таки це не книжка о людях, які потерялись після того, як переїхали, і людях, які повернулись. Тобто, чому це така не компіляція? Я насправді думаю, що медіа, ну, в принципі, насамперед мало би займатися історіями успішних людей, успішних переселенців, ну, хоча б для того, щоб давати якесь натхнення тим, хто або ще залишається там, або може не настільки успішний, але він може принаймні там звернутися до тієї людини, про яку історію, про яку він побачив, там знайти можна завжди людину там в Фейсбуці чи ще десь. Очень много там людей, которые настолько устали от той ситуации, что они в глубине своей души невероятные пацифисты, они даже готовы к любой реальности, которая бы их окружала, только чтобы война закончилась. И это вот та мечта о мире или мечта о том, чтобы все закончилось, которой даже в Киеве нет. Вот как бы любой ценой, чтобы ценность человеческой жизни была выше всех каких-то других политических реальностей. Это то, что моя мама пропагандирует на самом деле. Аудиторії цієї книжки навряд чи стануть саме переселенці, тому що вони знають там все про свої проблеми. Мені здається, важливіше цю книжку прочитати людям, які живуть в тому ж Івано-Франківську, і дізнатися про переселенців щось, що вони не знали до того. Тобто, якщо в них було якесь певне своє упереджене ставлення, вони можуть його розвінчати, тому що ці історії, які тут є, це історії людей, які впевнені, які приїжджають і не просять, які пропонують щось від себе, і вони додають щось до життя тої спільноти Івано-Франківська, чи Львова, чи Києва від себе, те, що вони можуть додати, щось позитивне. Так.